На честь Дня Незалежності в Києві відбудеться Хода Гідності. Цього року Україна святкуватиме День Незалежності в новому форматі, про що було оприлюднено президентом. Замість традиційного параду в радянських традиціях з недешевою демонстрацією військової техніки, на центральній вулиці столиці відбудеться Хода Гідності. Цей захід у європейському стилі покликаний започаткувати нову традицію вшанування усіх, ким пишається Україна. Планується, що Хрещатиком пройдуть представники різних родів військ Збройних сил України. Ветерани АТО зможуть приєднатися до представників своїх бригад. Разом з військовими у заході також візьмуть участь, зокрема, медики, вчителі, спортсмени, дипломати та волонтери. Дійство буде сучасним в ідеологічному та технічному аспекті. У ході візьме участь президент України Володимир Зеленський та керівництво держави. Після цього голова держави звернеться до українського народу. Також в центрі Києва відбудеться грандіозний концерт, організацією якого займається один з найвідоміших українських режисерів. Дякую. Колеги, у нас перед вашими питаннями, будь ласка, ви теж представляєтеся для вашого президента.